Вітаю! Ви дивитеся «7 днів Одеси». Як минув останній тиждень, розкажуть мої колеги і я, Арсенія Покровська. Не перемикайтесь! Мітинги антивакцинаторів та ошуканих вкладників, масові сутички, скандальне питання про тарифи на тепло та претензії до одеської влади. Все це – сесія міської ради. Як приймали бюджет і про що сперечалися на останній сесії цього року, розповість Вікторія Синько. Остання сесія Одеської міськради в цьому році розпочалася зі штурханини. Незважаючи на погоду, під стінами мерії організували біля 5 мітингів. Окрім традиційних антиваксерів, заявили про себе і ошукані інвестори довгобудів. Компанію їм склали противники забудови на місці стоянки. Ми мітингуємо для того, щоб забрати землю в «Олімпіктранс». Ми представники кооперативу новообразованого і достроїть дом. Или своими средствами, или при помощи городской администрации, чтобы помогли нам. Мы митингуем против застройщика, который строит жилой комплекс «Сан-Сити». Жилой комплекс строится среди уже старых домов. Наши дома приходят в плохое состояние, они рушатся, захватывают нашу стоянку, где стоят машины у людей. Також мітингували проти підвищення тарифів. І як навіжений волав у рупор сумнозвісний організатор антивакцинальних та газових мітингів, який цього разу виступав за імпічмент президента. Ганьба Зеленському! Ганьба! Оживити дощовий ранок вирішив нардеп Дмитрук, якого нещодавно вигнали зі «Слуг народу». Він запросив всіх мітингувальників вломитись у сесійну залу, чим спровокував масові сутички та штурханину із муніципалами. В результаті впустили тільки Дмитрука. Інші учасники акції протесту залишились на вулиці. Через це сесія розпочалась із запізненням. На підсумковій сесії повідомили, що протягом року одеські чиновники не виконали жодного регуляторного акту із 9. Більшість з них приносять з року в рік. Так, правила благоустрою готуються з 17-го року, правила розміщення МАФів – з 18-го. До цього часу не готові правила експлуатації пляжів, паркування та інше. Єдиний документ, який підготував у мерії профільний департамент, стосується земельних платежів. На жаль, Геннадій Леонідович, ваша команда не виконує тих рекомендацій комісії, які ставляться членами і голосуються. По поводу культурних актів, ну, значить, це дійсно якийсь, як, знаєте, якийсь повний абзац. Тому що ми з року в рік переносимо ці культурні акти, і ми ніяк не можемо їх розробити. Опалювальний сезон в розпалі, а жителі ОСББ обурюються, що з них здирають гроші. Вони просять компенсувати різницю у тарифі на тепло. Мовляв, коли люди самостійно підписували договори щодо опалення, тариф відрізнявся від тих договорів, коли його підписували через ОСББ. Така різниця виникла тому, що з 16-го року, на відміну від Києва, Одеська міська рада не підвищувала тарифи на опалення. Ну, чому для населення 1239, а для ОСМД і кооперативів 1800? Це питання не в сфері моєї компетенції. Ну, як не в сфері? Я не... Ну, ви маніпулюєте, до... к сожалению, мені дуже прискорбно. Окрім того, одеським тепловикам депутати знову виділили 500 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на компенсацію витрат на опалення. Тариф, по якому ми відпускаємо теплову енергію, він нижче собівартості вироблення цієї теплової енергії. Цей тариф, він був затверджений Нацкомісією в минулому опалювальному сезоні і саме відповідно до меморандуму ми залишаємо його в дії і на цей сезон. Ми не підвищуємо для населення цей тариф. Непорозуміння і в фінансовій сфері. Взяли кредит на 500 мільйонів гривень, а самі кладемо на депозит 400 мільйонів із міського бюджету. Виясняється, що у нас так багато грошей, що їх більше нікуди тратити, крім як положить на депозит. Скажите мне, а за каким фигом мы тогда кредит на 500 мільйонів брали? Здесь даже не смешно. По этому вопросу мы объясняли, разъясняли, что такое депозит, почему мы кладем деньги.
Ну, видать, в это время депутата не было. Продовжуючи тему фінансів, цей рік завершується краще, ніж 2020-й, тож брати гроші на кредит поки що не доведеться, заявила директорка фінансів. Доходи міста збільшилися на 363 мільйони гривень. Ми плануємо бюджет розвитку в цілому в розмірі 2 мільярди 984 мільйона гривень, і це на 505 мільйонів гривень більше, ніж показник 2021 року. У департаменті фінансів збираються виплатити майже 900 мільйонів гривень старих боргів та погасити 370 мільйонів за відсотками. Втім, міський бюджет можна збільшити на декілька разів, кажуть експерти. Над цим працюватимуть вже в наступному році. Якщо ми подивимося, який туристичний збір ми отримуємо, це ужас. Мы должны получать минимум в 3-4 раза больше. Если мы говорим о доходах, которые мы получаем по парковочные сборы, другие налоги, связанные с парковками, очень мало. У наступному році Одеса отримає майже 2 мільярди гривень субвенції на освіту та 200 мільйонів на розвиток інфраструктури. Втім, як будуть освоювати ці кошти, поки невідомо. Місто також сподівається, що уряд візьме участь у фінансуванні реконструкції Іванівського шляхопроводу. Потрібна допомога держави у реконструкції Румунського каналу, який поєднає Хаджибейський лиман з Чорним морем, що в свою чергу зменшить тиск на Хаджибеївську дамбу. А бідні плани на наступний рік и в транспортной сфере. Это улучшение сообщения с поселком Котовского, это реконструкция дороги на поселок Котовского, реконструкция и строительство новых трамвайных путей. В 2022 году запуск трамвайного маршрута «Север-Юг». Это важнейшие моменты. Это начало реализации проекта по укреплению и расширению нашей Хаджибеевской дамбы. Это строительство совершенно нового путепровода так называемого Ивановского моста, бывшего Ивановского моста. Ну, в общем-то, это те такие узловые точки, которые помогут улучшить и развести те транспортные потоки, которые сегодня с каждым днем растут в нашем городе. То есть это сможет поспособствовать? Это однозначно поспособствует. Ну, частично, то есть сегодня разрабатывается у нас, так скажем, к сожалению. Втім, міський бюджет не завжди був таким, бо останні роки Одеса відставала за доходами бюджету на душу населення від усіх найбільших міст України, окрім Харкова. Так, на одного жителя Дніпра у цьому році припадало майже 16 тисяч доходів бюджету, на львів'янина – 14 тисяч, а на одесита – 12. Тим часом бюджет Софії складає близько 22 тисяч гривень на жителя, Білграда – 25 тисяч, а на кожного берлінця припадає 315 тисяч гривень муніципальних доходів. Жахлива трагедія сталася в інтернаті «Олімпієць». Підліток звів рахунки із життям. Булінг, великий борг, неблагополучна сім'я. Наш Богдан Сівко з'ясовував усі обставини, справи та причини такого вчинку молодого хлопця. Хлопця на ім'я Дмитро знайшли повішеним в туалеті в будівлі одеського інтернату «Олімпієць». Мати підлітка має 5 дітей. Втім, коли її позбавили батьківських прав, в 2017 році хлопець потрапив до інтернату. Любов – директорка благодійного фонду. Жінка каже, дізналася жахливу новину, коли їй зателефонував вихованець інтернату. Він говорить: «Люба, так і так, це мій друг, пожалуйста, узнай, я тобі вірю». Я почала розбиратися і поняла, що дитина живе в інтернаті. Я тут же набрала директора, состыковала с похоронным агентством, чтобы организовать документы все, какие положено похоронить ребенка. Ба більше, Дмитра добре знала, тож чому саме підліток вкоротив собі віку, не розуміє. А після того, як дізналася про смерть хлопця, одразу ж організувала поховання. Щоправда, в інтернаті коштів на це не вистачило, тож організували церемонію за кошти благодійного фонду. Я Діму виділася до улипчивим парнем, таким, ну, такою самостоятельною, улипчивою, ну, не знаю, что-то сказать, что предвещало такой беды, я бы в жизни не подумала именно на этого. Да там все детки такие нормальные, адекватные, нормальные дети. І сказати, що він був в рабстві, допустим, я не можу сказати. Чоловік, який працює біля інтернату, не хоче називатися. Каже, насправді бачив, як за Дмитром регулярно приїжджала автівка та їхала у невідомому напрямку. Мовляв, хлопець бідкався, що він винен комусь майже 200 тисяч гривень. А відпрацьовувати борг запропонували прибиранням території на дачі у невідомого чоловіка. Він розказав, що у нього нехороша обстановка прийшла. Він украв дітям метал, якийсь старий. На него вышел хозяин этого участка,
Павел приезжал каждое утро, в 7:30 утра. Забирав мальчика на роботу і вечором привезли назад. Окрім цього, хлопці регулярно цькували та погрожували розправою у разі, коли той намагатиметься втекти або розповісти комусь про роботи. Да, були случаи, коли Павел мог йому дати по шеї за те, що він неправильно щось робить. Виносив ружьё із дому, показував йому, якщо не будеш мене слухати, якщо захочеш збіжати, або що я тебе пристрілю. Керівництво інтернату кажуть, допоки ведеться слідство, коментувати ситуацію не хочуть. А чому Дмитро вирішив коротити собі життя, не розуміють. Мовляв, дитина ніде не працювала та не піддавалася булінгу. Ця інформація абсолютно неправдива і не відповідає дійсності. Я думаю, що взрослий чоловік, який це говорить, наверное, должен был, если бы он узнал такое, должен был бы в первую очередь прийти ко мне. Могу вам точно сказать от себя, что над ребенком никакого буллинга не происходило. Тим часом, поки триває слідство, хлопця вдалося поховати лише завдяки коштам волонтерів. Окрім цього, майже добу дитина в морзі вважалася неопізнаною, бо ніхто з керівництва інтернату не захотів приїжджати на опізнання. Богдан Сівко, Микита Бабенко, Медіа Ай. Медики, які зараз перебувають на передовій боротьби з коронавірусом, не отримують зарплатні та належні їм надбавки. Така ситуація склалася в одеській лікарні водників. І коли у медпрацівників, які щодня, ризикуючи життям, рятують людей, увірвався терпець, вони не знайшли кращого способу вирішення, як вийти на вулицю та перекрити дорогу. У проблемі розбиралася наша Вікторія Сінько. Нам теж треба. Ми ходимо. Влаштували мітинг та заблокували вулицю. Працівникам лікарні водників увірвався терпець. Медики скаржаться, що їм продовжують не виплачувати ще й з серпня ковідні надбавки, а також затримують зарплатню. Пацієнтів багато, але ковідні надбавки 300% ми вже не бачили з августа місяця. Тобто там 100% приходило. Нам за ноябрь місяць нам не посчитали ковідний процент. Нам не виплатили до сих пор зарплату, тобто аванс нам прийшов, а зарплати ще нету. Ми повинні за цей місяць отримати мінімалку, тобто це около, може, 6 тисяч. Медики скаржаться, що така зарплатня кумедна, бо вони, працюючи на рівні з лікарями ковідних відділень, отримують в 4 рази менше. Я би показала вам, які у нашої дівчинки послідства після розтворів, які ми використовуємо. Вот, тобто у неї там і у одної почався псоріаз, у другої просто як ожог, що ли, я не знаю, ну от похоже на ожог. І, ну блін, так, за таку зарплату працювати і отримати такі наслідки – це смішно. А тим часом керівництво клініки зі своїми співробітниками не контактує. Медики намагались саме дізнатися, у чому проблема невиплат. Дзвонили в НСЗУ сказали, що у нас ковідний пакет заблокований, потому что у нас нет оборудования, но оборудование у нас есть. А в чем проблема, почему у нас этот ковидный пакет заблокирован, неизвестно. В облдержадміністрації зазначають, що не розуміють, чому медики такі обурені. Мовляв, аванс отримали, а зарплатня їм має прийти сьогодні. В ситуації пообіцяли розібратись. Сьогодні, згідно колективного договору, вони мають отримати заробітну плату. Що відбулося, буду знати точніше на брифінгу, завтра скажу, тому що зустрічаюсь з колективом. А тим часом медики продовжують працювати із ковідними хворими, ризикуючи власним здоров'ям. І все це за мінімальну зарплатню розміром у 6,5 тисяч гривень, коли їх колеги отримують біля 20 тисяч. За словами співробітників лікарні, якщо найближчим часом вони не отримують гроші, не вийдуть на роботу. Вікторія Сунько, Андрій Колодій, телеканал «Медіа Ай». Велика реставрація – новий проект українського президента, який має врятувати будівлі, пам'ятники архітектури по всій країні. Яким одеським об'єктам пощастило потрапити до списку реставрації і як будівлі будуть приводити до ладу, дізнавалися наші кореспонденти. Просто прекратилось фінансування, становились. То же саме со столярами. У нас, к сожалению, є проблема со столярами здесь. Здесь вот мы уже вставляли, ну,
Директор Одеського музею західного та східного мистецтва демонструє проблемні частини будівлі. Це колишній палац Абази. Зараз тут подекуди обвалена штукатурка на даху, старі віконні та дверні рами. Процентів 20 столярних ізделів, двері, окна потребують реставрації, незаменної реставрації. Тоже дуже складно. Тому що проще було б поставити стеклопакети. Но, чесно говоря, повторюсь, це пам'ятник національного значення, ми можемо максимально реставрувати те, що залишилося. Та у найбільш критичному стані – окрема музейна будівля, де на першому поверсі розташована реставраційна майстерня, на другому зберігаються фонди музею. Саме складна річ – це фонди. Как ни странно, дело в том, что фонды располагаются в отдельно стоящем флигеле, точнее, примыкающем флигеле, который сделан совершенно немножко под, не совершенно, а под другой немножко конструктивной схеме. И, например, там отсутствуют подвалы. Здесь есть подвалы, там нет подвала. И когда усиливалось это здание в 2003 году, туда... Там не проводились роботи по усиленню. Це інтерв'ю ми записуємо у найбільш занедбаному залі музею. Це сліди останньої реставрації, що відбулась ще на початку 2000-х. Тоді в музеї укріпили фундамент, та на внутрішнє оздоблення грошей не стало. Здесь вот даже видно, видите, вот это все были шпильки заведены, балки. Это сделано усиление конструкции. Начиная с 2003 года выделялись каком-то объеме деньги. И, скажем, проект 2006 года предусматривал финансирование 43 миллиона, было выделено всего там, освоено всего 16. Нині ж держава готова дати музею більше 60 мільйонів гривень. Цього вистачить на більшу частину робіт, серед яких ремонт приміщення, де зберігаються фонди, встановлення сучасних систем кондиціонування та освітлення. В цьому році десь 15 мільйонів для початку роботи. Я думаю, що це пойдуть гроші на закупку матеріалів, обладнання і так далі. Крім музею західного та східного мистецтва, до реставраційної програми потрапили Одеська філармонія та Палац Потоцьких, де й нині розташований художній музей. Поки що єдиний об'єкт, на якому вже почали роботи – філармонія. По опиту ми предусмотрели в рамках першого етапу роботи усилення фундаментів. Усилення фундаментів непросте, усилення спеціальними свами, буронабивними свами. Зараз ви бачите, те работы, которые уже начаты в этом направлении. Это работы очень непростые, как оказалось, мы предполагали. Потому что инженерно-геологические изыскания и те шурфування, яке ми виконували, щоб определити конструкцію фундаменту, вони, звісно, робилися локально. Загальна кількість виділених коштів на всі одеські об'єкти за президентською програмою – майже 300 мільйонів гривень. Термін виконання робіт – 3 роки. Тепер залишається встигнути до ймовірної зміни влади в Україні. На сьогоднішній день пройшли тендери по об'єктам, такі як Палац Абази і художній музей. На сьогоднішній день яка ситуація? По палацу Абази ми чекаємо на оскарження, у нас закінчується через 5 днів процес оскарження, і будемо заключати договір з підприємством. По художньому музею у нас вчора антимонопольний комітет України розглянув питання щодо скарги від других підрядників. Чекаємо від них, який буде результат, і тоді будемо доповідати далі. Також з чисельних президентських програм хочуть знайти гроші на капітальний ремонт цього центру Одеси. Та забувати не слід, що бюджет держави не безрозмірний, а тоді проєкти, як місто Сад на Дунеї, так і залишились невиконаними обіцянками. Богдан Максимець, Арсен Подосян, Медіай. Можливість вторгнення та військової агресії з боку Росії змусила нас згадати про наші бомбосховища. Що робити у разі авіанальоту? Дай Боже, ці знання нам не знадобляться, але в нашому сюжеті ви дізнаєтесь, де сховатися в екстреній ситуації. Фільтровентиляційна установка. Тут немає інтернету та комфорту, та є запас світла та води. Це одне з більш ніж 300 одеських бомбосховищ. В цій захисній споруді 150 осіб можуть знаходитися на протязі 3 діб, якщо в них є запас їжі і необхідних речей. Від 1 грудня через загрозу російського вторгнення бомбосховища почали позапланово перевіряти. У них перевіряють доступність та наявність всього необхідного. 2015 року всі захисні споруди приводилися у належний стан. До цього вони на протязі 30 років були у занедбаному стані. Так вам для прикладу було вивезено з
тих споруд, в яких проводились роботи, до 500 кубометрів різного бруду. 353 – саме така кількість спеціалізованих бомбосховищ розкидана містом. Найбільше їх у Приморському та Малиновському районах. Бо ж більшість бомбосховищ проєктувались під час забудов 30-х років минулого сторіччя. Ще майже 3 тисячі об'єктів мають статус простих укриттів. Також є найпростіше укриття – це їх кількість біля 4 тисяч. Це підвальне приміщення, паркінги, торгові центри. У бомбосховищі містяни мають ховатись, коли почують сигнал, який передається через гучномовці, радіо та по телевізору. Бігти туди потрібно під час бомбардувань. Знайти найближче сховище можна з допомогою будь-якого навігатору. Набираєте посилання бомбоубіжище або бомбосховище, і на мапі відмічені всі захисні споруди, які розташовані на території міста Одеса. Тим часом стан на українських кордонах військові оцінюють як контрольований, хоч і напружений. Українські військові ворога зустрічати готові, бо ж за 7 років війни ані страху, ані ілюзій немає. Обстановка в Чорному морі не змінилася ні рік назад, ні два, ні сьогодні. Вона така ж, як була, починаючи з 2014 року. Чорноморський флот Російської Федерації з кожним роком міцніше, набуває спроможності, поповняється підводними човнами, надводними кораблями, ракетними комплексами. Сам Крим зараз це непотопляємий авіаносець, який має на себе багато нових систем, літаків і берегових ракетних комплексів. Також сьогодні американський президент та лідер Російської Федерації проведуть телефонні перемовини, предмет яких – безпека кордонів України. Президент Зеленський вже написав, що сподівається на всебічну підтримку США. Богдан Максимець, Андрій Колодій, Арсен Подосян, Медіай. Куди поїхати в нашому регіоні? Які карантинні обмеження діють у кожному районі? Як дістатися до цієї чи іншої пам'ятки? Як організувати екскурсію? Новий інформаційний центр для туристів відкрився в Одесі, і тепер кожен, хто вперше знайомиться з нашим містом, зможе отримати там всю необхідну інформацію. Тему продовжить наш Богдан Сівко. Наприклад, ми можемо подивитися там помаранчева зона, да, у нас список країн Донецька, так, а жовті зони, якщо не помиляюсь, у нас Одеса зараз жовті. Дізнатися про найцікавіші туристичні локації Одеської області або про карантинні обмеження у тому чи іншому регіоні. Тепер це стало можливим у новому туристичному центрі. В холі залізничного вокзалу департамент туризму спільно із Державною агенцією розвитку туризму, а також проєктом Visit Ukraine зробили інформаційний куточок для відвідувачів Південної Пальміри. Тож тут буде змога дізнатися всю необхідну інформацію для мандрівників. Послуги щодо інформування всіх відвідувачів Червоного міста Одеси та Одеського регіону щодо можливостей та безпосередньо пропозицій, які надаються як в місті Одеса, так і в Одеській області. В тому числі, можливо, тут буде також розміщена інформація про всю Україну і українські туристичні магніти. Це вже п'ятий в Україні інформаційний центр для туристів в рамках проєкту Visit Ukraine. Чиновники кажуть, завдяки великому потоку туристів до Одеси вирішили відкрити центр саме на залізничному вокзалі. Мовляв, нещодавно тут запустили Дунайський експрес, а поруч знаходиться автостанція. Тож завдяки великій кількості мандрівників тут отримувати інформацію буду зручно. Дуже великий пасажиропотік ми маємо з різних куточків України до залізничного вокзалу. І програма президента «Мандруй Україною», вона націлена на те, щоб якомога більше людей ознайомлювалися з культурою, з традицією, з різноманіттям України. Перелік туристично привабливих об'єктів налічує сотні в кожній з категорій. Чиновники кажуть, збирали цікаві туристичні локації по всій області, аби додати у перелік найцікавіших. А головним критерієм потрапляння підприємців до туристичного інформаційного центру є прозорість ведення бізнесу. Всі представники туристичної галузі, які працюють легально на сьогоднішній день згідно вимог законодавства на території Одеської області, вони можуть надати свої пропозиції до туристичного інформаційного центру. Туристичні оператори, туристичні агенти, які надають послуги саме з продажу туристичних продуктів, вони знову ж таки можуть надати свою інформацію. Поки що туристичний центр всередині залізничного вокзалу працюватиме з ранку до вечора, а під час літнього сезону, скоріш за все, центр переведуть на цілодобове функціонування. Найголовніше, всі консультаційні послуги тут надають безкоштовно. Богдан Сівко, Микита Бабенко, Медіа Ай.
Сусіди в Одесі часто стають друзями. Це люди, які можуть і солі позичити, та поговорити з ними приємно на всі теми. Але бувають такі, що стають ворогами. Пробиті дірки у стіні сусіда, позов до суду та погрози. Так також можуть розвиватися стосунки між мешканцями одного будинку. Одна з таких історій у нашому наступному сюжеті. 29 ноября вот так вот мы и живем. Приходится затыкать дыры, потому что жизнь в таких условиях невозможна. Тут, во-первых, очень сквозит, во-вторых, все соседи могут лицезреть все, что здесь происходит. Ну и мой ребенок, и я, конечно, в таких условиях мы жить не можем. Вот приходится вот так вот затыкать эти дырки, потому что другого выхода у нас нет. 6 дір у стіні ванної кімнати Ганни пробили на тому тижні. Дівчина почула звуки дрелі, коли приймала душ. Я швидко замотала полотенце, вийшла, і там стояли два будівельника, які просто долбили мою стіну. Я спросила, що відбувається. Все санкціоновано, все договорено, у сусідів з першого поверху тече каналізація. Ганна розповідає, що всім процесом керував чоловік сусідки знизу, який за фахом – юрист. Вважає, що зробив він це навмисно. Стіну мені зачем розламалювати? Коли ви будете відвертати вдома? Я сказала, подадіть в суд, вернемо. Понятно. Я ж тебе сказала, що заплатять. У мене питання, стіну мені зачем розламали ось ці молоді люди? А стіну зачем ви мені розламали? Свої дії пояснив тим, що вона йому заборгувала. Коли через протік труби дівчина підтопила сусідів. Ті порахували їй збиток у квартирі у 8 тисяч гривень. Дівчина сказала, що зможе заплатити лише частинами, але при тому, якщо буде проведена експертиза. Але ті відмовились. Реальну суму ущерба я не бачила. То есть это было просто вымышленно. У них квартира была в состоянии ремонта, то есть там не было облицовки и всего такого. И они начали мне говорить, ну раз сразу не можешь, значит она повышается, а если через суд, то она вообще достигнет 30 тысяч гривен, я все организую, ну так как он адвокат. Ганна пояснює, що часткова оплата їм не підходила, бо вони поспішали продати свою квартиру. Такий сусідський подарунок, гадає, зробили на прощання. Вони продали квартиру наступного ж дня після пробоїни у стіні. Мати Ганни вважає, що на їх сім'ї вирішили підзаробити. Квартира, состояние ремонта. Тобто, испортить там нічого не можна було. Дідушка жив старенький. Там вообще нужно было все разрушить. Это и произошло. Просто на этом деле он хотел подзаработать. Фінансова складова для Ганни важлива. Жінка нещодавно втратила свого чоловіка, а сама хворіє на цукровий діабет. Зараз всіма силами намагається заробляти життям, собі на ліки та на навчання 12-річної доньки. Вона навіть готова була дати 8 тисяч ці. Чоловік інвалід і муж, вона вдова. Ну, ребенок, маленькая девочка, 12 лет, она вяжет днями и ночами для того, чтобы хоть как-то что-то. Тест полоски, лечение сопутствующих заболеваний и прочее, прочее. Вы понимаете, как? Она даже за инсулин доплачивает. Но когда я это сказала этому адвокату, знаете, что он сказал? Ви маніпулюєте убогістю. Нам вдалося зв'язатися з ініціатором конфлікту, проте на камеру говорити він відмовився. Чоловік зазначив, що після смерті батька його жінки оселя була у занедбаному стані, стіни та стеля були вологими. За його словами, проблема в тому, що Ганна зашила загальний стояк, до якого нема доступу. Тож робочу дірку пробили зі сторони парадної для того, щоб його замінити. Втім, стверджує, що 6 дірок у стіні – це на його рук справа. Надо было только заменить строитель. На данный момент я найду этих строителей и выясню, что и почему было. У квартиру вже заїхали нові власники. Кажуть, що дірку розгледіли пізніше. Вважають, потребу у ній нема ніякої. Ключі передаю, деньги заплатила. А потім бачу, що тут дірка. Сантехнік прийшов сюди, каже, зачем эту дірку надо было делать? Через вашу квартиру заталкивается труба. До їхнього окошечка смотрового і все. Після інциденту Ганна зверталась як в поліцію, так і в ЖКС «Фонтанський», на чийому балансі знаходиться будинок. Втім, жодна інстанція не посприяла вирішенню проблеми. В ЖКС і журналістам не були раді. Двері одразу закрили, а з відвідувачами спілкувались через фіранку. Бухгалтеру подають. Ну, як в окошечку? Ну, як всі. Потім до журналістів вийшов майстер дільниці. За його словами, стіну полагодити обіцяв колишній власник. Втім, якщо цього він не зробить, то вони візьмуть це питання під свою відповідальність. Причина злиття була, по-моєму, неправильна установка трапа
трапа душевой кабины, если я не ошибаюсь. И сейчас опять был какой-то залив, у них имеет место быть конфликт между соседями. И не предупреждая ЖЭК, он развалил эту стену. Она должна была предоставить доступ со своей квартиры. А она заложила плиткой, красиво сделала у себя в санузле, но тем самым зашив доступ ко всем коммуникациям общего дома. Втім, як відомо, працівники ЖЕК беруться за роботу у тому випадку, коли немає ніякої заборгованості. Довгое время жили з п'ятої квартири, затаплював людей, вони якби не реагували. К нам они не обращались, не было заявлений. Вот на пару дней тому назад обратилась жилец пятой квартиры, что ей разбили. Жилец пятой квартиры имеет большие долги перед ЖЭКом, там 9 500. Ну, злостный неплательщик. Поэтому она к нам даже не обращалась. Обращалась, позвонила вот только сейчас. У ЖКСі кажуть, якщо все ж винуватець діру не залатає, то вони приступлять до роботи, коли постраждала хоч частково розрахується зі своєю заборгованістю. Але жінка каже, що великих грошей немає. Тож хто знає, як довго доведеться Ганні разом зі своєю дитиною жити із діркою у стіні. В Україні середньостатистичний пароль від чогось можна зламати за одну секунду. Фахівці кажуть, що наші громадяни зазвичай зовсім не надають значення складності своїх паролів, від чого часто стають жертвами кіберзлочинців. Як захистити свої дані, інформацію та гроші? Від шахраїв знає наша Вікторія Синько. Від 1 до 7 – 7 сімок, власні імена чи дати народження. Здебільшого при створенні паролю його безпечність не завжди на першому місці. В пріоритеті – придумати його швидко та бажано не забути наступного ж дня. А дарма. Міжнародна компанія Nord Security проаналізувала базу даних 50 країн світу, розмір якої становив близько 4 терабайтів. В Україні зламати пароль можна за одну секунду. Многі люди вважають, що ми придумаємо один універсальний пароль, и он не сложный, я его сам запомню и, соответственно, буду использовать. Ну, таким же образом рассуждают и мошенники, которые хотят получить доступ к вашим деньгам. У нас найбільш вживаний пароль – QWERTY. Це так звані перші англійські літери з лівого верхнього кутка клавіатури. Його цьогоріч використовували майже 400 тисяч разів. У списку також лідирують паролі імена, назви компаній та імена улюблених знаменитостей. Щоб вберегтись від кібершахраїв, експерти радять користуватись двохфакторною автентифікацією. Тобто прив'язувати свій пароль до номеру телефону чи пошти. Крім того, що ви вводите логін і пароль, вам приходит смс-ом подтверждение, которое вы еще дополнительно куда-то вводите в отдельное. Это приводит к тому, что это смс получаете только вы, мошенники не могут его получить. Також у багато додатків можна зайти за допомогою свого Google-аккаунту, Фейсбуку чи за номером телефону, не вигадуючи новий логін та пароль. Кіберексперти радять персоніфікувати свій пароль, але так, щоб він не був пов'язаний з вашим днем народження, інформація про який є у відкритому доступі. У вас є куча якихось воспоминаний или каких-то важных вещей, которые знаете только вы. И если вы зашифруете таким образом, то даже ваши родные или близкие не будут знать ваш пароль. И для этого достаточно просто придумать какое-то слово или ассоциацию и какой-то набор цифр, которые связаны конкретно персонально с вами. Здебільшого кібершахраї намагаються у вас виманити або вкрасти гроші. Не варто надавати свої персональні дані сумнівним сайтам, тим більше, якщо вас підганяють якнайшвидше переслати суму чи дані. Ще краще мати окрему банківську картку для онлайн-платежів. Лучше всего, якщо у вас буде заведена спеціальна карточка для інтернету, вона може бути віртуальна, вона може бути навіть не фізична. Ви чітко будете знати, що на цій карточці звичайно лежить 100 гривень. А когда вы хотите что-то проплатить, вы кладете на эту карточку деньги, оплачиваете и все. Після анонсованої президентом Зеленським 1000 гривень за вакцинацію вже активізувались ряд шахраїв. Кожен, хто отримав 2 щеплення, зможе отримати 1000 гривень швидко і зручно, тобто через додаток «Дія».
Людям приходять сповіщення нібито від МОЗ України, де запрошують банківські картки та персональні дані, щоб вислати гроші. Втім, президент обіцяв, що на 1000 гривень ви зможете придбати підписку на спортзал, квитки в кінотеатр, театр, музей, концерт або купити квитки на внутрішні авіа чи залізничні рейси. Чи ж використати їх у книжковому магазині. Тобто вам дають не гроші, а можливість. Будьте обачними, щоб не потрапити в руки кібершахраям. Вікторія Сенько, Арсен Подосян, Микита Бабенко, Медіа Ай. Тарифи на комуналку продовжують зростати та сплатити щомісячний рахунок стає все важче. Але як бути, якщо ваш тариф зріс відразу в 5 разів через те, що будинок, в якому ви живете, підключений як промисловий об'єкт? З такою проблемою стикаються дедалі більше одеситів. У черговому будинку із захмарними платіжками побував наш Богдан Сівко. 500 сімей опинилися у заручниках у житловому комплексі «Нові Черемушки» через відсутність технічних умов. Мешканці будинку повинні сплачувати комуналку в 5 разів дорожче, ніж за аналогічні квартири в інших будинках. У групі мешканців будинку Помалиновського 53А Софія чи не щодня отримує жахливі звістки. Сьогодні про чергове підвищення тарифу на електроенергію. Тут нам председатель написав, скільки буде стоїти кіловат за ноябрь, от 5,60. Це офіційна інформація з общого чату. Попри те, що жінка мешкає у двокімнатній квартирі разом зі своєю сім'єю, каже, сплачувати величезні платіжки щомісяця дістало. Мовляв, мешкають в будинку вже понад 6 років через відсутні технічні умови. Будинок підключений до мереж як промисловий будинок. Тож вимушені економити на всьому, що можуть. Є відвідь виключаємо, відказався від електричного чайника. Якщо дуже економити, то от у мене вийшло десь 400, у інших людей до 6 доходить. Чесно скажу, мабуть, дешевше зняти квартиру где-то, чим оплатити наші тарифи. Зневірених сімей, які вимушені сплачувати за комуналку по промисловим тарифам, близько 500. Ще одна постраждала Галина. В цьому будинку в однокімнатній квартирі мешкає її літній тато. Борису Андрійовичу 84 роки, і пенсіонер змушений сплачувати за комуналку близько 2,5 тисяч гривень. А у разі накопичення боргів квартири відключають від комунікацій. Председатель предупреждає, що зараз почнеться опять практика відключення електроенергії. 1000 гривен – долг, і людям теж відключають світ. Я можу назвати просто пофамільно. Порядка 2-300 пенсіонер має заплатити, проживає в однокомнатній квартирі 40 квадратних метрів. Втім, завищені тарифи – не єдина проблема цього житлового комплексу. Через недобросовісного забудовника прибудинкова територія не завершена. Окрім нової плитки, поруч із багатоповерхівкою – розруха та купи сміття. Окрім цього, навпроти зводять другу будівлю комплексу, де вартість квадратного метру стартує від $700. Щоправда, цей будинок швидше за все матиме ті самі проблеми. У нас відсутствує паркінг, у нас ніби відключений газ. У нас изначально мы считались стройкой, и поэтому газ у нас был по промтарифу. То есть промтариф у нас был куб горячей воды сейчас обходится 250-265 гривен куб. Вот представьте, просто вот семья там 3-4 человека, да, для того, чтобы потребить где-то даже 5 кубов минимум, да, мы должны платить около 1500 только за горячую воду. Коли близько 5 років тому, після довготривалого застою, інвестори все ж таки вирішили заїжджати в будинок, вони були змушені добудувати багатоповерхівку власним коштом. Але й досі мешканці сплачують по 9 гривень за квадратний метр на добудову комплексу. Щоправда, куди йдуть гроші, не розуміють. Грамотностью правовой, наши жители решили достраивать дом самостоятельно. Как бы правильно это, неправильно, это как бы наше решение, обсуждать его как бы нет смысла. Но в то же время никто не мешал все недостатки контролировать, учитывать. А в данном случае, на момент ввода в эксплуатацию, отсутствовали технические условия. Аби вирішити проблему мешканців на території, треба побудувати власну електричну підстанцію та зробити нові підводи всіх комунікацій. Обійдеться таке задоволення у більш ніж 25 мільйонів гривень. Поки у міськраді створили спеціальну комісію та планують виділити ці кошти, експерти рекомендують більш уважно підходити до вибору житлового комплексу. Бо аналогічна проблема може статися будь-де. Я скажу так, безпечних нових житлових комплексів немає. Их нет вообще нигде. Вот ни одного. Почему я так говорю? Потому что безопасно это когда застройщик собирает людей и передает многоквартирный дом людям, которые объединились, наняли специалистов по приемке дома.
И перед тем, как они оформят свое право собственности и подпишут, что они к застройщику претензий не имеют, принимается весь дом. Тим часом мешканці планують завтра мітингувати під мерією. Мовляв, будуть намагатися звернути на себе увагу, аби місто допомогло вирішити проблему. Та люди почали сплачувати за комуналку за звичайними тарифами. Богдан Сівко, Микита Бабенко, Медіа Ай. Проблема безпритульних тварин у нашому місті з кожним днем стає дедалі гострішою. І важливий внесок у цю ситуацію зробила пандемія коронавірусу. Сотні домашніх вихованців залишаються на вулиці через хворобу чи смерть господарів. Новий унікальний притулок для бездомних тварин відвідала наша Олена Бакума. Історія цього собачого притулку почалася з одного песика. Якось волонтерам зателефонували і сказали, що в районі Пересипі лежить собака. Чи жива, чи ні – незрозуміло. Зоозахисники вирушили на порятунок. Собаку вдалося врятувати, але вона була зовсім дика. Забирати його було нікуди, тому одна з волонтерок вирішила забудувати вольєрами власну присадибну територію, аби все ж таки забрати до себе пса на прізвисько Макс. И наша Оксана принимает решение строить вольер вот на этой территории. Это территория ее семьи. И вот так началась история вот этого дома. Мы теперь называем это у Макса. Волонтерство як снігова лавина. Кінця безхатнім тваринам не видно. Наразі у цьому собачому притулку 19 тварин, з них 18 собак та одне котеня. У будинку переважно живуть маленькі песики, а ще ті, у кого проблеми з лапками або зі спиною. Серед цих милих собак, які бажають людської любові, є феєчка. Її доля дуже складна, адже її на повній швидкості збила автівка. У неї був перелом позвоночника. Її прооперували в одній з наших одеських клінік, зібрали позвоночник, складна була операція, складну конструкцію зробили і потім відправили на реабілітацію в Київ. Волонтери були впевнені, що тепер зі собакою точно все буде добре. Та сталося зовсім навпаки. В реабілітаційному центрі настільки активно займалися з феєчкою, що вся спинальна конструкція зламалася. Тепер у собаки немає жодного шансу на повноцінне життя. Волонтери опікуються нею, а у сонячну погоду виводять гуляти на колясці. Вона їй якби вигул як таковий не потрібен, просто щоб вона не засіжувалася і теж як-то виходила на воду. Воздух, ну, это несколько раз в неделю, в зависимости от погоды. В такие погоды, конечно, мы не выходим с ней. Волонтерська організація Animal SOS Одеса намагаються допомагати собакам навіть з області. Адже з появою COVID-19 собаки страждають не менше, ніж люди. Огромна проблема, то, що із-за вірусу, із-за того, що нагнітається ситуація, люди перестали брати животних. Якщо до коронавірусу ми в год з центру адопції пристроїли 33 собаки, то в цьому році, по-моєму, 3. Центру адопції собак вже 2 роки. Він був створений на 411-й батареї за ініціативи волонтерів. Тут мешкають 25 собак. Всі тварини чиповані, щеплені та проходять обов'язкову обробку від паразитів. Це не приют, це місце, де собаки соціалізуються для того, щоб знайти собі дом. Вона має вміти комунікувати з людьми, з дітьми, з іншими домашніми животними. Часто ці собаки з тяжкою судьбою і вони не довіряють людям. Серед таких тварин, які пережили біль та зраду, є Ляля. Вона була волонтерською собакою та, на щастя, потрапила у родину. А рік тому господарка собаки померла. Вочевидь, від коронавірусу. Вона залишилась одна зачинена в квартирі. Я так розумію, що у власниці не було родичів. Волонтери, коли дізналися, одразу забрали собаку. Таким чином Ляля знову повернулася до зоозахисників. Вона була дуже перелякана, вона була дуже худа. Зараз вона себе почуває абсолютно нормально і чекає, коли вона піде знову жити в родину, але на цей раз вже назавжди. Саме тому волонтери потребують нашої допомоги. І це не завжди гроші, адже собакам насамперед потрібна увага та любов. Первое – просто прийти погулять з животным. Може бути, прорекламувати цих собак серед своїх друзів і знайомих, тому що головна допомога для нас – це допомога в нахожденні вдома для собаки. Та якщо у вас немає часу на прогулянку, завжди можна допомогти кормом, будь-якими ласощами для собак або засобами гігієни. Важлива будь-яка підтримка. Олена Бакума, Андрій Колодій, Медіа Ай.
На цьому тижні Україна офіційно розпочала першу стадію відмови від поліетиленових пакетів. Навіть найменший пластиковий пакет тепер коштує грошей, а великий в супермаркетах майже неможливо побачити. Наскільки болісним є для одеситів перехід на екошопери, побачити у нашому матеріалі. Це багаторазова екосумка. Завдяки ній ви не тільки зможете врятувати екологію, а й зекономити власні кошти. Бо від сьогодні одноразові пластикові пакети стали платними. Мовляв, таким чином ми врятуємо екологію. Згідно до постанови Кабміну, відтепер безкоштовно розповсюджувати пакети заборонено, а вартість пластикового виробу коливається від 2 до 3 гривень. Щоправда, одна з торгових мереж вирішила не наживатись на відвідувачах і вчасно замінила пакети. Мы заменили все бесплатные пакеты на сверхтонкие пакеты, плотность которых не превышает 15 микрон. И они в свободном доступе. Они используются для упаковки рыбы, мяса, овощей и фруктов. Всі остальні пакети у нас платні і предлагаються на касі. Одесити ж кажуть, платні пакети їх не турбують. Мовляв, значить, будуть ходити до супермаркетів зі своїми. Ми от пользуємося вже давно такими неодноразовыми, поэтому, конечно, правильно. Я бы за то, чтобы вообще прекратить пользоваться пластиковыми пакетами, то, что это дороже, ничего не изменится. Может, на них нормальные цены не может быть. Но я думаю, что это будет, как для пенсионера, это будет много, а для тех, которые именно живут как красиво, они могут себе позволить, то тоже не могут пенсионеры. Это ненормально, потому что они заложены в стоимость уже продуктов и так далее. Дело в том, что у меня многоразовая сумка. Они намного выгоднее и не загрязняют экологию. Но это бред. А понимаете? Потому что есть культура обслуживания. В конце концов, все смеялись с советской культуры обслуживания, что у нас было все завернуто в кульках. Если вы помните, даже вы, наверное, в вашем детстве не застали это. Были кульки для сахара, для всего. І авоськи з дирками. Як боротися з пластиковими пакетами, вигадали в Одесі. В особливій майстерні важливий кожен. Тут студенти, які мають аутизм, можуть робити справжні шедеври. Наприклад, нам демонструють ось такий шопер. Вона помістилась у мене в ладошку. Це сумка. Все. В любой дамской и мужской сумке есть место. Наталя – мати одного зі студентів майстерні. Каже, за одну годину кожен студент може виготовити 4 екосумки. Окрім цього, кожен виріб роблять зі справжнього натурального льону. Тож, окрім того, що сумки зручні, вони ще й повністю екологічні. А кілька років тому з виготовлення екосумок почалося створення майстерні. Ми не знали, з чим ми будемо вообще, как говорится, розширяти свій асортимент. Ми посмотрели передачу, як в морі збирають эти просто тонны пластмассовых островов. И у нас такая родилась идея, что почему не делать, совмещать два благотворительных момента. Аби врятувати природу від пластику, студент майстерні Максим робить стібок за стібком, в результаті чого виходить черговий шопер. Хлопець каже, за весь час він зробив близько сотні сумок шоперів. Мовляв, завдяки тому, що він навчився шити на професійній швейній машинці, вдається робити красиві вироби. Окрім цього, завдяки такій творчості хлопець соціалізується та реалізовує творчий потенціал. То як угодно, так як головне, щоб їх зробити треба. Так по заказу, так звичайно робити. Ну, а що він? Ну, не на деньги, так, ну, з любов'ю це роблю. Треба бути внимательним, особливо внимательним, тому що... Щоб там не було запутувань і там не було ошибок. Потім опять переплітати. Введення заборони на безкоштовне розповсюдження пластикових пакетів – це лише перший етап повної заборони їх використання. Вже від 2023 року в Україні планують повністю заборонити використовувати пакети. Тож наразі якраз вчасно купити собі екосумку. Цим ми збережемо екологію. Богдан Сівко, Микита Бабенко, Медіа.ай. Хотіли прославитися і поставити рекорд, а отримали хвилю хейту і загрозу кримінальної відповідальності. Столичні майстри тату знущалися з свині і хотіли набити величезне татуювання на спині переляканої та змученої тварини. Чим закінчилася історія, дивіться у сюжеті. Знімаєш? Субтитры сделал DimaTorzok.
Посеред столичного тату-салону розгулює жива свиня. Його майстри вирішили встановити рекорд і набити тваринці величезні куполи на спині. Протягом дня вони робили собі контент із свинею, влаштовували фотосесію та знімали відео із переляканою твариною. Та замість хайпу на героїв сторіс із Хрюшею обрушився хейт в соцмережах. Фінальне фото світ так і не побачив. Акаунт салону через численні скарги заблокували. Дісталося тату-майстрам і від зоозахисників, які поскаржились на них поліцейським. А в Національному реєстрі рекордів заявили, що не мають відношення до знущань над переляканою твариною. Обкурені молоді люди мордують тварину і навіть не розуміють, що насправді тут доречно говорити не про рекорд, а про кримінальну відповідальність за знущання над твариною, яка чітко прописана в законі України, про існування якого вони, очевидно, навіть не чули. Тут знущаються над тваринами. Такий напис на тату-салоні одеської філії залишили місцеві активісти. Вони розмалювали фасад червоною фарбою. Залишили ось такі їм там, скажімо так, привітання різні, натяки на те, що не потрібно знущатися над тваринами, тому що крім кримінальної відповідальності статті 299 Кримінального кодексу України, є ще відповідальність власне громадська та перед суспільством. І ось зараз червона фарба символізує власне як страждання тварин, над якими знущаються власне представники ось цього тату-салону. Втім, місцеві жителі, уставлені до такого народного осуду, розділились. Деяких такий протест обурив. Жінка, знаючи причину перформансу, почала лаяти на активістів, аби вони не псували фасад. Мовляв, через них вона тепер має жити у безладі. Я тут живу, тут люди навели порядок, а ви свині мусорите, що ми маємо жити постійно в срачу. Нащо я маю ходити мимо цього безпорядка постійно? Шуруйте, давайте, бігу. Ви свині, в першу чергу, ви свині. Має спільну стіну із салоном одеситка Ольга. Своїми сусідами давно не вдоволена. Мовляв, надто зухвало себе поводять. Вони знаходяться в жилому домі. Мені, як жителю, жити тут є комфортно, тому що в 3 часа ночі я можу вставати з кроваті, одягатися і йти стучати, тому що у них гримить музика, вони там сміються, у них там туси. І у них навіть написано, ми працюємо типу, до 23.00. Та вони ніколи не працюють до 23.00. Дівчина підтримує народний осуд. Мовляв, це очевидна відповідь на неадекватні дії тату-салону. Это им еще повезло, что они на самом деле, мне кажется, мягко, ну, легко отделались. Почему-то все тату-студии другие могут нормально работать, у этих вечно какие-то скандалы. Поки тату-салон розфарбовували, всередині сиділа його адміністраторка. Дівчина, дивуючись такій реакції, запевняє, що з твариною все в порядку. Ніхто нічого плохого цьому животному не зробив. Ну, тобто, не до такого доводити, звісно, извините. Над животним ніхто не здивався, його ніхто не мучив, болі йому не приносив. Везде були, з нами були ветеринари, тобто, все було в порядку. Тобто, люди не так поняли і зробили от це. На місце приїхали розбиратися поліцейські, яких викликав власник приміщення. До всього працівники салону замовили платну рекламу у телеграм-каналах, аби ті розмістили їх дії. Втім, рекламна кампанія виявилась невдалою, бо київський салон вже припинив свою роботу. А його керівництво світить кримінальна відповідальність за жорстоке поводження із тваринами. Кардинальна зміна професійної діяльності від воєнного до барбера. Історія унікального жителя Чорноморська, який після війни на Сході почав працювати в барбершопі і одразу обзавівся величезною кількістю вдячних клієнтів. Наш Богдан Максимець побував на новому робочому місці захисника України. Лише за півгодини неохайна зачіска на голові у клієнта перетворюється на справжню модельну стрижку.
У середмісті Чорноморська в одному салонів краси працює барбер Віталій. Лише за 3 роки чоловік встиг навчитися стригти та брити. Все завдяки армійському хобі. Попри те, що Віталій більш ніж 20 років пропрацював у Чорноморському морському порті та потім перебував на службі на фронті. Сьогодні він майструє з волосся клієнтів модні зачіски. Скажімо так, армійські стрижки – це окремий треш в цій індустрії, тому я все-таки спробував взятися за це своїми руками і на основі відчуттів стриг. Там був перший опит, немножко я спробував, мені понравилось. І стриг ребят просто, тому що треба це кому-то робити. Ми друг друга стригли. Коли почалася війна на Сході, Віталій одним із перших в Чорноморську пішов до військкомату. Мовляв, захищати Україну від загарбників – то мета кожного відповідального чоловіка. Спочатку барбер-військовий перебував у Добробаті, після чого його мобілізували до 137-го батальйону окремої морської піхоти, що розміщується під Одесою в селі Дачне. Звідти військових доправили до зони антитерористичної операції у Павлополь, що під Маріуполем. Там Віталій встиг відслужити лише 4 місяці, після чого просто біля чоловіка розірвався бойовий снаряд, який вразив ногу. То місце, де я був, було усипано осколками, і я отримав ранення, як би тяжке, серйозне, але немногочисленне. Тобто попало кілька осколків в бідро, повредило сильно артерію. Довго з перемотаною артерією нога відмирає. Ну, скажімо так, методом... Как это я послабляв ногу, послабляв пов'язку, іноді підтікала кров для того, щоб все-таки омивалась як-то. Після одужання чоловіка визнали непридатним до служби, тож завдяки хобі, яке отримав на фронті, після курсів почав практикуватись у перукарському мистецтві. Клієнти Віталія кажуть, попри те, що він працює барбером лише 3 роки, завдяки різноманітному досвіду з ним завжди є про що поговорити. А ось яку саме зачіску робити, вирішує сам майстер. Уже у нас вопрос так не стоїть, хто предлагає. Віталій, я вважаю, професіонал з великою буквою, і пам'ять у нього хороша, тому все робить Віталій. Я зайшов случайно, побачив Віталія, з тої пори у нас постійне спілкування. Окрім перукарства, Віталій також колекціонує стародавні приладдя барберів. Так, його колекція вже налічує близько 50 небезпечних бритв, а також різноманітного посуду. Тож в майбутньому барбершопі, який планує відкрити екс-військовий, буде і справжній музей. А у власній перукарні Віталій планує працевлаштовувати ветеранів війни, аби власним прикладом мотивувати їх вивчати нове ремесло. Богдан Максимець, Микита Каракой, Медіа-Ай. Такими подіями запам'ятався нам цей тиждень, що принесе наступний, обговоримо з вами вже за 7 днів. Бережіть себе та дякую, що були з нами.